утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року, листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору, встановлено День Гідності і Свободи, який відзначається щорічно 21 листопада. Жоден інший народ у світі не має встановленого державою Дня Гідності і Свободи. Це означає, що для нас гідність і свобода – національні цінності найвищого порядку. І ми прагнемо втілити їх в наше суспільство. Сьогодні, 21 листопада, Україна вдруге відзначає День Гідності і Свободи. До слова запрошується Геннадій Анатолійович Дикий. Доброго дня, шановна громада. Я згадую цей день рівно 2 роки назад. Саме цей день. Все відбувалось на Європейській площі, куди вийшли десятки тисяч людей, обурених тим, що тодішній очільник держави і уряд забрали в нас надію, відмовились підписати асоціацію з Європейським Союзом. Це була наша надія на те, щоб ми, наші діти і онуки могли чесно жити у вільній демократичній державі. Все, що далі відбулось, ми всі з вами знаємо і відбувається по сьогодні. Але сьогодні перед лицем, дивлячись в очі цих людей, які віддали найбільше, що мали. Своє життя. Своє життя, щоб наші нащадки могли таки жити чесно у вільній країні. І ми не маємо права. Ми не маємо права схибити. Ми мусимо разом з вами зробити і місто, і країну, в якій би хотілося жити, щоб молоді люди, внуки, правнуки пишались тим, що вони громадяни України. Вічна пам'ять тим, хто ціною свого життя виборов нам це право. Але ми його ще не здобули. Ще дуже багато перед нами всіма стоїть завдань для того, щоб дійсно зробити країну такою, як ми всі мріємо. До слова запрошується голова Білоцерківської районної державної адміністрації Вадим Анатолійович Маршалок. Шановні друзі, сьогоднішній день, він знаменний для держави, для нашого міста і загалом для кожної людини. Тому що всі ті люди, які віддали своє життя за вільну, незалежну Україну, Україну європейського зразка, Україну, яка не стоїть на колінах, неоцінений подвиг героїв вразив душу і серце кожного українця, змінив нашу свідомість. Кров'ю Небесної Сотні омита нова держава і наш обов'язок будувати саме ту державу, за яку віддали життя ці люди. Дорогі білоцерківці, будьте чесними і справедливими перед Богом та саме головне перед самим собою, милосердними і згуртованими в часи випробувань і в часи успіхів. Нехай пам'ять про всіх невинно убитих об'єднає нас
живих дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення та розбудови власної держави на нашій рідній землі. Слава Україні! До слова запрошується благочинний Білоцерківського району Української православної церкви Київського патріархату, настоятель парафії Покрова Божої Матері, священник Микола Гопайніч. Дорогі во Христі браті і сестри, дорогі білоцерківці, слава Ісусу Христу! У Бога випадковостей немає. Божий промисел наскільки мудро скерував життя небесного і земного світу, що здається для кожного із нас ті найменші дрібниці. Але в Божому плані вони мають надзвичайно велике значення. В ту мить, в лютому місяці, коли там, на Майдані, не було тих мільйонів, як в мирний час зібрання, не було тих тисяч, а було декілька сотень сміливців, тих справжніх українців, які не злякалися нікого і нічого. І вони перемогли. І не просто вони, бо поруч із ними були ангели Божі, які давали їм сили і завзяття не відступати, а стояти далі на стороні кращого майбутнього життя. Саме сьогодні, в День Гідності і Свободи, молоді громадяни Білої Церкви, майбутні творці нашої держави, мають нагоду урочисто отримати паспорт громадянина України і бути гідними героїв. Просимо начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрія Федоровича Петрика вручити паспорти громадянина України учням навчальних закладів освіти міста. Паспорт громадянина України отримає Харченко Анастасія Петрівна. Дончеська Карина Андріївна. Марійко Владислав Юрійович. Могилко Олександр Павлович. Баранов Максим Олександрович. Терещенко Олександр Сергійович. Дзусь Наталія Геннадіївна. Чапигіна Евеліна Євгеніївна. Ніколенко Анна Олександрівна. Ізваріна Аліна Дмитрівна. Пенкіна Альбіна Ігорівна. Ільченко Любов Володимирівна. Циба Юрій Ігорович. Саражинський Богдан Сергійович. Дробот Дмитро Вікторович. Душенківський Євген Олександрович. Чан Ві Ань. Коломієць Євгеній Геннадійович. Кучеренко Юлія Олегівна. Чижова Анна Андріївна. Жилко Дар'я Русланівна. Маслянко Інна Павлівна. Усенко Юлія Олександрівна. Топоров Олександр Дмитрович. Степаненко Роман Геннадійович. Та Винар Марина Сергіївна. Дорогі друзі, шановні білоцерківці, ми вже маємо дуже гарну традицію міста Біла Церква просити громаду Білоцерківську прийняти свої ряди дорослих людей.
Глибоко символічно, що сьогодні 29 молодих людей саме в цей день і саме на цьому святому місці отримали паспорт. Діти, я дуже хочу вас просити, тримайте цей документ з честю. Ніколи не забувайте, що ви українці. Хай не буде вам ніколи соромно, що ви живете в цій державі і в цьому місті. Я хотів би, щоб ви не зганьбили світлу пам'ять загиблих на Майдані, загиблих на фронтах на сході нашої держави. Щоб ви не підвели сподівання ваших батьків, вчителів, друзів, колег, щоб несли високо звання громадянина України. Зі словом до вас звертається Олександр Могилко, учень загальноосвітньої школи номер 7. Сьогодні для нас незвичайний день. Відчуваємо хвилювання і гордість за те, що саме в День Гідності та Свободи перед громадою міста та очима безсмертних героїв нам випала честь отримати паспорт громадянина України, багатонаціональний, багатомовний, але єдиний України. Ця подія покладає на нас величезну відповідальність жити, працювати в ім'я рідної держави, її могутності і свободи, ім'я тих, хто захищав і захищає єдність батьківщини, допомагає і вірить у мирне майбутнє, дотримуватись законів України, свято шанувати державні символи і гордо нести почесне ім'я українець. Свою любов до України ми будемо виявляти у вагомі корисні справи, у силу духу, мудрість і виваженість діянь, безпеку і процвітання держави, щастя і спокій українських дітей. Обіцяємо пам'ятати про подвиг героїв і бути гідними громадянами рідного міста своєї країни. Майдан став символом боротьби за свободу і гідність. Активісти Євромайдану, 26-річний білорус Михайло Жизнєвський з Білої Церкви та 21-річний Сергій Нігоян з Дніпропетровщини стали першими жертвами дій силовиків 22 січня 2014 року. Вперше відносно протестуючих було застосовано вогнепальну зброю. Обидва померли на місці. Незадовго до смерті Сергій Нігоян читав уривок з поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. «Кавказ» читає Владислав Тимошенко, учень гімназії номер 1. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та Морел карає. Щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий, не виоре на дні моря поля. Не скує душі живої і слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам дасе жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, проваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю залиті. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас воля і слава святая. Усі герої Небесної Сотні були простими людьми. Не політиками, не начальниками. Вони не думали про те,
що можуть загинути. Вони не вважали себе героями. Вони просто першими стали з колін. І неозброєними, з дерев'яними щитами, пішли проти свавілля і беззаконня влади за честь і гідність кожного з нас. Вони стали героями. Героями, гідними наших славетних предків. А ми маємо бути гідними їх. Ми бачили гідність у волонтерах-медиках, що виносили поранених під кулями. Ми бачили гідність у людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу і медикаменти на Майдан і в шпиталі. Ми бачили гідність журналістів і операторів. Ми бачили гідність у священників, які повернули віру у те, що церква може бути з народом. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот нашого народу та наших політиків. Тож заспіваймо духовний гімн України. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти осінний. Залаєш ми в злу годину,